Національна служба здоров'я працює задля фінансової захищеності пацієнта від катастрофічних витрат та його безперешкодного доступу до якісної медичної допомоги. Тарифи у програмі медичних гарантій 2022 збільшені в межах тих коштів, які виділені в державному бюджеті. Це понад 33 мільярди гривень у бюджет програми медичних гарантій на 2022 рік. Вони дозволили підвищити тарифи за найважливішими напрямами надання медичної допомоги. В особливому фокусі програми пріоритетні напрямки стаціонарного лікування – це інсульти, інфаркти, онкологія. І це дозволить лікарням закуповувати необхідні якісні ліки, покращувати умови перебування пацієнта в лікарні, створювати гідні умови праці для медичних працівників. Крім того, у 2022 році програма «Доступні ліки» розшириться препаратами для лікування хвороби Паркінсона, а також хронічного обструктивного захворювання легень. На відшкодування інсулінів та лікарських засобів за програмою «Доступні ліки» у 2021 році заплановано 4,6 мільярдів гривень, і загалом бюджет програми реімбурсації збільшився на 1,8 мільярд гривень. Все це дозволяє і надалі наближати медичну допомогу до пацієнта.